Вітаю, це Сливка Дениса, SDV Channel. Сьогодні у нас доволі цікава розмова про налаштування інвертерів DEA для роботи з акумуляторами, що зібрані на неінвертерних БМС. Контекст. Коли було відключення протягом минулих років, багато наших співгромадян замовляло комірочки, хотів підняти вам в кадр, не підім, важка, замовляло комірочки на Енконі чи десь ще і збирало самостійно акумулятори. І збирало їх на от таких от, або схожих БМС. Це G-Kong, дуже крута, класна БМС, і я її дуже люблю, в неї там, самі знаєте, в комплекті, що є. І в неї є такий умовний мінус, підкреслюю умовний, що вона не має комунікації по CAN-порту з такими модними інверторами, як DE, чи DEA, чи так далі. Але цей інвертор повністю цілковито може працювати з цією БМС за ручними налаштуваннями. Додам, що є такі перехіднички якісь для цих БМС, що можна наче організувати комунікацію, але це таке собі. І головне, що в тому немає потреби. Давайте з'ясуємо, чому ви брали таку БМС, а не ту інвертерну, яку можна було брати. Тобто, чому більшість з нас, і я також дуже люблю цю штуку, і не дуже люблю ту інвертерну БМС. Перше, то ціна. Різниця невелика, але вона майже там вдвічі дорожча. Це незначна сума в абсолютних числах на фоні акумулятора в цілому дорогого, але все одно. І друге, цю БМС-ку простіше зібрати. Вам потрібна менша кваліфікація, менше складнощів, там є лицева панель, значить, є там так звана проблема Battery 8. Тобто ще одної подвійних там продротів. Це все не проблема, якщо ви знаєте, ви її збираєте. Але якщо ви збираєте це вперше, тому то вибір, звичайно, за такою штукою. Ми ж їх збирали не від хорошого життя, а від того, що воно коштувало все космос. Це зараз ми можемо там готовий акумулятор на 15 кВт за 1700 купити. А тоді ціни були зовсім-зовсім іншими. Отже, що ми робимо? У нас, наприклад, уявляємо, є акумулятор чи акумулятори на таких БМС. І нам потрібно налаштувати інвертер DEA, щоб він працював повноцінно. Він працює повноцінно з такою системою. Що їм керує? Їм керують закони фізики. Ми у нас налаштовуємо його за напругою. Зараз я покажу, як це працює. Налаштовуючи інвертор для роботи з БМС з батареєю, який БМС без CAN комунікації, нам потрібно зробити кілька речей. Якщо у вас 12-ка, ви пам'ятаєте той геморрой з ніжками, що нам потрібно звідси вийти і дозволити зробити зміни. У мене батареї з ручними налаштуваннями, і я стараюсь робити всім, кому можу, ручні налаштування, бо вони мені подобаються більше, я в них впевнений і люблю їх. Дивіться, User Bat Voltage. Якщо ви організовуєте комунікацію, у вас стоїть літіум. Якщо ви робите це вручну, у вас стоїть User Bat V, вольти. Тобто настройки користувача батареї по вольтах. Відсотки нам не підходять, воно працює неправильно. Нагадую, що у нас є Activate Battery. Це мається на увазі, що дві функції. Перша, коли БМС закрилась, ця штука спробує подати її напругу, і щоб вона відкрилася, коли ви її з'їли там до останку. Так не треба робити, але може таке статися. І по-друге, коли батарея холодна, коли батарея сильно розряджена, ця функція допомагає батарею, скажімо так, плавно розігріти. Умовно розігріти, звичайно, не про фізичне тепло, а про можливість приймати енергію. Battery capacity, очевидно, ви встановлюєте такі, які у вас є, максимальний чардж 0,5S, тобто, якщо в інструкції на ваш акумулятор, якщо це якісь там недорогі акумулятори, типу PowerMera або щось такого, то там ще менше, ми вибираємо 0,5S, тобто, якщо батарея 280, ми можемо ставити чардж 140, 120 можна ставити, а discharge максимальний на 12 240 ампер, тож можна було більше, де не потрібно. 1S, один від номіналу. На цій сторінці все. Нагадується ручне налаштування по вольтах для акумуляторів, які в нас побудовані на системі
без інвертора, без кан-зв'язку. Ну, бачите, це у нас генератор, якщо у вас є, але про це треба буде робити окреме відео. Значить, grid charge ставимо, grid signal ставимо. 54 вольти, це означає, що якщо інше не прописано в time of use, або time of use не активна, то батарея почне заряджатися на 54 вольти. Я заряджаю 15 амперами не через те, що я там якийсь жадібний, а через те, що в мене слабенька мережа, я так її менше просаджую, мені цього достатньо, в мене здорова батарея, купа панелей, я комфортно себе відчуваю, не наґвалтуючи мережу. Тут ви можете обрати, я раджу обрати тут максимальне значення, це може бути 53, 54, на ваш погляд, бо є time of use для того, щоб ви обрати інше. І головна наша сторіночка, третя, це в нас максимальні, я підкреслюю, максимальні налаштування ручні для G-Kong BMS. Формально можна більше, але так буде ощадливо щодо батареї. Давайте подивимось. Флотін. Це плаваюча напруга, це якби спадщина від кислотних акумуляторів. Вона нам не потрібна, вона використовується тут така сама, як абсорбшн. Якщо у вас інвертор якийсь китайський, то флот у нас так і лишається флотом, а абсорбшн в них називається bulk, балк, правильно. Еквалайзер. У нас еквалайзер, бачите, напруга така сама, як і флот, і абсорбшн. Ми говоримо про 16 комірочок, якщо ж нагадую. Еквалайзер ми ставимо тут не для того, щоб ми не використовували еквалайзер. Бачите, еквалайзер hours 0,0 годин. Але він тут стоїть, щоб ніхто з дуру через 5 років не поліз, нічого зробив. Це перестраховка. Лоубат саме в такому порядку. Ми ставимо 50. Це означає, що коли в мене батарея буде 50 вольт, воно пищатиме. Шатдаун 48 вольт. 48 вольт – це коли ваш інвертор вимкнуть навантаження. І тоді у нас буде час на наявні, коли з'явиться або мережа, або з'явиться сонце, і почне його заряджати. І тут є пункт рестарт. Зазвичай він 52 вольта, і це правильно. Я тут трошечки ризикую і думаю, що бажано вам би ставити 52, але можна і 51. Коли батарея у вас досягне 48 вольт, навантаження виключиться, інвертор буде працювати, підтримувати очікувані мережі або сонця. І ваше навантаження, тобто лоад, не вімкнеться до тих пір, коли воно досягне напруги рестарту. 52 зазвичай або 51 вольт, як у мене. Отже, встановивши такі налаштування, ви забезпечите повноцінне функціонування неінверторних БМС, в тому числі G-Kong BMS, і Дея прекрасно працює із цим. Легко подивитись на головний екранчик. Бачите, у мене тут напруга. Ми ж з вами вже дорослі. Зазвичай струм заряду батареї, бачите, енергія йде 680 Вт, а напруга 54,2. От він потроху заряджається. Так, власне, можна зрозуміти, що якщо у вас 56 або 55,5 максимум, а 48 – це низ, то приблизно можна зрозуміти, в якій ви точці. Насправді, літій-залізофосфатні акумулятори мають доволі складні моменти щодо їх характеристики заряду, розряду, але приблизно нам же з вами не потрібно, ми користувачі, нам багато не потрібно знати. Отже, якщо б у нас буде тут напруга, умовно 56 повна, ближче до 48 розряджається. На 50 вольт почне пищати, нам нагадувати, щоб ми обмежили своє споживання. Отак воно виглядає. Це не відсотки, це не так зручно, але відсотки нам брешуть майже завжди. І по кану, і не по кану. Тут у нас є об'єктивна картина, яка вимагає, можливо, нашої певної кваліфікації уваги. Але зазвичай, коли в нас є батарея нормальної ємності, у нас є панелі, нам взагалі, як користувачу, це не цікаво. І в time of use ми виставляємо так само наші показники. Бачите, як у нас тут воно все влаштовано. Заряджаємо батарею, не заряджаємо, але там дебат у нас не відсотки, а вольти. Це більш точно, це більш ощадливо і це більш комфортно для сприйняття тим, хто хоч трошечки розуміється на електриці. Якщо ви там якась дівчина або
якась панянка, яка не хочеться вам, може, в відсотках буде краще. Але відсотки, на жаль, і по Кану, і навіть з рідними батареями дає, вони не точні, бо це доволі складна математична задача. Отже, всім раджу, якщо у вас є G-Kong BMS без Кан шини зв'язку, нічого страшного, нічого там міняти не треба, зробіть такі налаштування і насолоджуйтесь. Різниці ви не відчуєте. Дякую всім, гарного дня, підписуйтесь на мій канал.